будка. Будка, депо. Наскільки ми володіємо також інформацією з доступних джерел, на сьогоднішній день дане товариство вже оформляє документи на те, щоб запустити будівництво. Але у нас вже є один будинок збудований, де люди купили квартири. І у нас ж є так само в консультативній раді, член нашої консультативної ради Андрій, який працює в БТІ. І каже, що на сьогоднішній день є вже проблема. Люди приїжджають реєструвати квартири, а немає такого об'єкта. Ну, не существує. З нашої сторони, що ми можемо зробити як консультативна рада, тобто, ну, змушувати, бо більше слова не може підібрати, ну, заставляти прокуратуру. Ну, а з сьогоднішнього дня тільки так і буде, бо ми отак щось ігралися, щось домовлялися. А на сьогоднішній день, коли ми приїхали, вони були ініціаторами, і вони не приїхали, то ми будемо їх просто заставляти, щоб вони доробляли те, що мають робити. Наша справа зараз, щоб довести все, щоб призупинити будівництво, щоб забудовник привів всі документи в норму, щоб дотримувалися всіх будівельних норм, і тоді далі хай собі далі будують. Щоб не було ситуації, як з елітою центром, що виросте дом призрак, а люди жити не зможуть. Прокуратурою області зареєстровано кримінальне провадження за ознаками кримінального правопорушення, передбачено частиною 1 статті 364, частиною 1 статті 366, за фактами зловживання службовим становищем службовим особам ПП «Алєся», які діючи умисно провели будівництво житлового будинку по вулиці Володимирській у селі Великий Омельяник, що могло призвести до пошкодження стін сусіднього житлового будинку по вулиці Володимирській, 109 у місті Луцьку. На даний час у вказаному провадженні триває досудове розслідування. В ході досудового розслідування було проведені перевірки спеціалістами інспекції Державного архітектурно-будівельного контролю у Волинській області, якими було встановлено ряд порушень при проведенні цього будівництва. У зв'язку з цим було скасовані декларації про початок будівельних робіт на вказаному об'єкті.